учнів 5 класу. Сьогодні на уроці нам потрібні зошит, ручка і підручник з української мови та літератури. Тема нашого уроку – і слова іншомовного походження. Сьогодні на уроці будемо знаходити слова іншомовного походження, визначати в словах відповідну орфограму та обґрунтовувати написання іншомовних слів орфографічними правилами. Люди часто замислюються над тим, як виникають слова. Хто їх придумав? Свої вони чи чужі? За підрахунками вчених, біля 10% слів майже у кожній мові чужомовні. В українській мові теж значна кількість іншомовних слів, запозичених тієї чи іншої мови. Немає народу, який жив би ізольовано від інших народів, тому немає і мови, вільної від іншомовних слів. Тому нам треба звернути увагу на правила написання українських та запозичених слів, оскільки вони досить різні. Правопис запозичених слів можна пов'язати з таким словом, як «ефіоп». Саме в ньому є правила, секретні правила розпізнавання іншомовних слів. «Ефіоп». А, Е, І. Перше – це звуки, які, з якими починаються майже усі запозичені слова. Антена – екзотичний, ідея. А, Е – збіг голосних. Наприклад, біолог – ІО, віртуоз – УО. Буква «Ф» або звук «Ф» тільки в іншомовних словах. Фабрика – фрукт. «І» не чергується з «О», «Е» в словах іншомовних. «Бетон» – «бетон», тоді є в слові українському «дзвін» – «дзвону». І слова іншомовного походження мають багатоскладовий корінь. Температура. Сьогодні ми з вами ознайомимося слова іншомовного походження з орфограмою «и» та «і». Коли ж пишеться «и», а коли пишеться «і». Пишемо в загальних назвах букву «и» після «ди», «ти», «з», «си», «ци», «чи», «ши», «жи» та «ри». Це так зване правило дев'ятки. Перед приголосними корення пишеться завжди. Дискета, таксист, цирк, методика, стимул, зигзаг, шифр, риф. Чипси. Аби легше було запам'ятати це правило дев'ятки, зверніть увагу на цю фразу. Де ти віси цю чашу жир? Пишемо букву «и» і у власних географічних назвах кінцевих. Іда, Іка, Флорида, Колхида, Мексика, Корсика. І пишеться у загальних назвах на початку слова. Ідея, інструкція, імпорт, інфляція, імітатор. Після приголосного перед голосним та «ї». Артеріальний, геніальний, аудієнція, клієнт, партійний, радій. У словах, які закінчуються на «ія» – артерія, рація. Також пишеться буква «і» у кінці невідмінюваних слів після приголосних.
візаві, журі, мерсі, парі, попурі, колібрі, таксі, поні, пенальті. Аби швидше запам'ятати ці правила, слід скористатися алгоритмом написання «и» і слова іншомовного походження. Для цього виділіть слово іншомовного походження. Зверніть увагу, чи означає воно загальну назву. Якщо так, то чи стоїть сумнівна буква після дев'ятки? Це після букв «ди», «ти», «зи», «си», «ци», «жи», «чи», «ши», «стари». Якщо так, то ви звертаєте увагу, чи позначає наступна буква приголосний звук. Якщо позначає приголосний звук, то ми пишемо букву «и». Якщо ж слово іншомовного походження має, яке також має загальну назву, і в ньому немає букв, які входять до правила дев'ятки, то ми пишемо букву «і». Переходимо до практичних завдань. Перше завдання. Розподіліть слова «и» та «і» за правилами написання. Перевіряємо. Колонку букву «і» пишемо «вівтар», «ікона», «логіка», «філософія», «ідея», «комедія», «магніт», «іподром», «гігант». У словах «вівтар», «філософія», «магніт» і «гігант» ми пишемо букву «і», оскільки ці букви не входять до правила дев'ятки. Слова «ікона», «ідея», «іподром» починаються завжди з букви «і». Тому пишеться буква «і». І слово «філософія» також закінчується на «і», «я». У другу колонку ми записуємо тільки два слова – «монастир» і «математика». Оскільки буква «т» входить до правила дев'ятки і далі йде приголосний звук. Зупиніть відео і розгорніть підручники. Знайдіть правило 8 на сторінці 107. Завдання. Доберіть до поданих слів українські відповідники. Ставте «и» чи «і». Утворіть іншомовними словами словосполучення. Вам подається довідка до цих слів. Перевіряємо. Дисципліна. Вставляємо букву «и», оскільки буква «це» входить до правила дев'ятки, далі йде приголосний. Синонім – порядок. Український відповідник. Аналіз. Вставляємо букву «і», бо «л» не входить до правила дев'ятки. Український відповідник – розбір. Сигнал. Вставляємо букву «и». Буква «с» входить до правила дев'ятки і далі йде приголосний. Український відповідник – знак. Мітинг – збори. Буква «т» входить до правила дев'ятки, тому вставляємо букву «и». Дикція. Український відповідник – вимова. Буква «д» входить до правила дев'ятки, далі йде приголосне, тому пишемо букву «и». Дистанція – відстань. Буква «д» входить до правила дев'ятки, тому після «д» вставляємо букву «и». Директор – керівник. Також вставляємо букву «и», бо входить до правила дев'ятки. Директива – розпорядження.
Ваші словосполучення утворені перевірить ваш учитель. Сьогодні на уроці знаходили слова іншомовного походження, визначали в словах відповідну орфограму та обґрунтовували написання іншомовних слів орфографічними правилами. Дякую за увагу! Бажаю вам міцного здоров'я!